тобі заспіваю, що не зрозумієш. Ой, кажи мені, дівчиночко, де мій розум діла? Чи в березу, чи в тополю його залетіла? Ой, як ми си полюбили, сухі дуби цвели, а як ми ся залишили, сиренки повіли. Ой, Марічко солоденька, чічко розмаїта, коли ми си полюбили хоч одного літа. Згадай мене, Іваночку, два рази на дміну, а я тебе і згадаю сім раз на годину. Солодкої я пліночки вже опав цвіточок, ми ся двоє полюбили з маленьких діточок. Ой, пішов я в полонинку, в полонинці чічка. Ой, що робиш, поробляєш, чорнява Марічка? Ой, за тебе, Марієчко, забути не можу. А чи будемо ми, Марій?